Серед низки волонтерських організацій у Мукачеві працює хаб «Венеція». З першого дня війни у штабі визначили пріоритетні напрямки роботи. Серед них – харчування вимушених переселенців, розміщення на ночліг та гуманітарна допомога. Згуртована команда волонтерів щодня з відкритими серцями зустрічають усіх, хто завітав до штабу, та прагнуть забезпечити вимушених гостей усім необхідним. Кожен день ми працюємо з багатою кількістю вимушених переселенців. У нас є два основних столи – це стола видача, потребуючим необхідними речами, і, відповідно, стіл видачі талонів на харчування. Наразі на базі хабу працює харчоблок, який спроможний забезпечити харчування близько 700 осіб. У нас щоденно харчується приблизно до 1000 вимушених переселенців. Надається талон на разове харчування комплексного обіду, тобто перше, друге, салатик або чай, або водичка, або компот. Також, окрім біженців, харчують патрулі силовиків, добровольців та пенсіонерів. Знову відчуваємо збільшення переселенців, яких треба годувати. По гарнірам із соусами навіть важко порахувати, тому що ми не проти, якщо підходять за добавками, там чи хтось бажає додому взяти з собою в якісь там судочки. Ну, так не рахували, але багато. Зізнаються, з постачанням продуктів виникають проблеми. Останню гуманітарну допомогу за кордону отримували місяць тому, тож потребують додаткового забезпечення. Проте кухарі не опускають руки і готові дивувати гостів місцевою кухнею. Зараз, на жаль, це вже відчутно зменшилася допомога. І, наприклад, на даний момент у нас немає ні одної картоплини, скажімо так. Тобто будемо готувати якісь такі супчики, які будуть без картоплі. Слава Богу, закарпатська кухня різноманітна, то будемо якось викручуватись. Маємо постійну потребу у продуктах харчування. Це м'ясо, це консерви м'ясні, овочеві, крупи, спеції, томатні пасти, закладування. Використовуємо все, що можна використати. До того ж, це величезні об'єми, тому маємо мати так би широкий асортимент, щоб наша кухня не зупинилася. Водночас на базі Венеції організовано пункт тимчасового розміщення біженців, що перебувають із зони воєнних дій, який готовий прийняти одночасно 62 осіб. Тут волонтери за потребою забезпечують всім необхідних усіх, хто цього потребує. Одяг на будь-який вік, взуття, засоби гігієну, продукти харчування, у тому числі дитячі, медикаменти та інше. Починали з того, що вирішили годувати людей, допомогти з харчуванням. Було багато біженців. І вже так сталося, що у нас організувалося поселення на 62 людей. І ми почали видавати гуманітарну допомогу, речі першої необхідності. Не забувають і про допомогу нашим військовим. Забезпечують і 128-му окрему гірсько-штурмову бригаду, і територіальну оборону, допомагають прикордонній службі. Регулярно відкривають волонтерські збори на прилади нічного бачення, тепловізори та автівки. Також розпочали буквально напередодні плетіння маскувальних сіток для наших захисників тут на території хабу Венеція. І потребуємо волонтерів, робочі руки для плетіння цих маскувальних сіток. Про нагальну підтримку додаткових рук та важливість допомоги наголошує громадська діячка. Розповідає, матеріалів для плетіння маскувальних сіток достатньо. Потрібно лише людей. Проблема плетіння сіток мене не могла бути стороною, бо це моя професія, це мене болить душа і, як кажуть, хто як не я. Тепер ми розуміємо, що ми не можемо самостійно це покрити потреби фронту, тому що дуже багато зараз є все одно є потреби в маскувальних сітках. Наголошую, навіть таке заняття здатне гуртувати людей на загальнонаціональному рівні. Чесно вам скажу, ця робота настільки не те, що просто корисна для солдатів, а й корисна для наших людей. Тому що ми під час плетіння спілкуємося на різні жіночі теми. І це було настільки цікаво і життєво, коли люди з Харкова, з Сєвєродонецька, з Києва, з Бердянська знайомилися з нашими жінками з Мукачева, із Чинадієва. Це було настільки душевно, я вам скажу, що це чудово. Це навіть просто є соціальний проєкт, який об'єднує Україну, об'єднує жінок України. Незважаючи на складнощі, з якими стикається команда волонтерів, намагаються робити надалі усе можливе, щоб наблизити нашу спільну перемогу.